За останню добу діагноз коронавірус почули 204 жителі Одеської області. Серед них дев'ятеро дітей та сім медпрацівників. Нових летальних випадків не зафіксовано. Загалом з початку епідемії інфікувалися 9 тисяч 693 жителі Одещини. А від ускладнень померло 149 людей. Є також зміни і у карантинному зонуванні. Відтепер до помаранчевої зони потрапив і Чорноморськ.